Наступного року зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься регіональною мовою. Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України прийняло рішення про переклад тестів із 7 предметів регіональними мовами – російською, кримсько-татарською, молдовською, польською, румунською та угорською. Усього на незалежне оцінювання пропонується 11 предметів, з яких кожний абітурієнт може вибрати лише 4. Натомість українська мова та література обов'язкові. На вибір – історія України, всесвітня історія, математика, фізика, хімія, біологія, географія, світова література, російська мова та іноземна – англійська, німецька, іспанська чи французька. Світова література додалася до переліку предметів уперше.